Привіт! Це відео про те, як поводити себе з нашими дітьми, з маленькими підлітками та навіть із дорослими після таких жахливих ночей, як сьогодні була. Тобто після вибухів, бо ми з вами живемо під час війни. І я не знаю, чому я раніше не записувала. Скоріше за всього, це моя дитина, завдяки моїй дитині. Коли ми розмовляли сьогодні вночі, коли були вибухи, і моїй дитині, якій зараз 4 роки, дуже страшно, але, будучи хлопчиком, він не показує це. І коли я запитую, тобі страшно, він каже, ні, мені не страшно. На що я відповідаю, а мені страшно. А далі він вже приєднується до мене і каже, знаєш, мам, моїй ковдрочки, моєму дельфінчику і павучку, це такі його маленькі іграшки, вони дуже м'якенькі, приємні на дотик, він їх дуже полюбляє, він з ними засинає. І він каже, знаєш, а їм ковдрочки, дельфінчику і павучку дуже страшно. І я приєдналася до нього, кажу, так, це нормально, що страшно, мені також страшно, але ми разом, ми тут. Все добре. І ми почали говорити. І я зрозуміла, що це важливо розповідати всебічно. Якщо ви вчитель, якщо ви тренер, то ця інформація важлива також і для вас. Тому що після таких ночей дійсно психіка дуже перевантажена. І в цей час наші діти, вони можуть бути дратівливими, плаксивими, агресивними, неуважними. А навпаки, може бути іноді то вони виключаються, то перезбуджені, але це така хвиля, да? Невисока хвиля, і потім вони знов як вимикаються. Вони можуть мати втому, вони можуть мати бажання бути більше з батьками чи з тими, з ким їм дуже добре зараз. В них не буде мотивації після таких ночей. І це в цілому не їх лінь, це не примхи, це те, що психіка перевтомлена. Психіка була в дуже високій напрузі, в високому стресі. І от ці такі подразники, вони виходять на наступний день. Тому якщо ви вчителя, репетитори, тренера, вам потрібно звужувати ваш урок чи ваше заняття, розуміючи, що сьогодні, на наступний день, після таких вибухів, і це може бути іще після цього дня, діти неспроможні нормально вчитися, нормально тренуватися. І це дуже важливо розуміти, бо і ви також, як дорослий, неспроможні бути в ресурсі і гарно відводити свій урок чи тренування і тому подібне. І це і не потрібно, це взагалі не потрібно. Що можуть зробити батьки? Дуже важливо, перше, взагалі не замовчувати, говорити про це, не робити вигляд, що все добре, пішли в садочок, в школу, куди в інститут, і все, якби ж то далі відбувається, ми живемо. Ми живемо далі, але головне про це говорити. Ось так, якщо дитинка маленька, то може через таку проекцію його іграшок чи її іграшок. А якщо це вже більш усвідомлена дитинка, так 7+, 6+, 8+, то говорити, як ти, що з тобою, і спочатку ділитися своїми почуттями. Не одразу їм цей м'ячик кидати на їх бік, а спочатку сказати про себе. Тому що коли, наприклад, ми приїжджаємо за дітьми в садочок, в школу, кудись ще, і як твої справи, як тренування, якщо ви почуєте від вашої дитини, нормально, все добре. Це некоректне запитання. Спочатку важливо розповісти про себе, оце пінг-понг такий, гра в теніс. Спочатку, ой, мій день так-то пройшов. А як твій день пройшов? Відкриватися. А так ми хочемо тільки з одної сторони отримувати інформацію. Тому після таких днів, також ночей важких, також важливо спочатку сказати про щось своє. Знаєш, мені було страшно, як добре, що ця ніч пройшла, як добре, що ми в безпеці, як добре, що ми разом з тобою. Як ти, як тобі? Якщо у вас є там ця іграшка, ви можете через іграшку, як приклад з моєю дитиною.
Якщо це вже 8+ такий вік, ви просто про це розмовляєте. Ви не знецінюєте, ви не біжите одразу на роботу чи куди вам потрібно, бо життя продовжується. Нашу роботу ніхто не ставив на паузу, ми йдемо працювати. То головне поговорити, це перше. Друге, більше обіймаємось. От прям сядьте, не зважаючи скільки років вашій дитині, якщо вона згодна на ці обійми, от прям сядьте, обіймайтеся стільки, скільки буде потрібно. Будь ласка, навіть якщо ви поспішаєте на роботу, навіть якщо ви кудись поспішаєте, нехай ви опоздаєте, нехай вам скажуть, що не так. Але от це найголовніше – додати більше обіймів, дотиків, того, щоб ваша дитина була в передбачуваності. Не тоді, коли злякалась і все побігли швидше, і психіка, вона просто витісняє це у дитини, але це нікуди не дівається. Це внутрішньо у вашій дитини, і це бомба, яка потім буде взриватися в іншому віці, не обов'язково в підлітковому, але в дорослому віці, через хвороби, через вибухи агресії у когось і тому подібне. Тому не накопичуйте це. Обов'язково потрібно обійматися, говорити, не перевантажувати вашу дитину, наприклад, довгими розмовами також, взагалі не перевантажувати її школою чи якимось заняттями і тому подібне, але бажано, щоб все ж таки ваша дитина пішла, якщо ви можете, наприклад, пішла до школи, там, де їй безпечно, пішла до садочка, якщо дитинка маленька, до своїх друзів, з якими добре і безпечно. Якщо у вас є можливість і ваша дитина просить, я не хочу, будь ласка, побудь зі мною, я не хочу в садочок, я не хочу в школу, в цілому нічого страшного, якщо дитина це просить, якщо у вас є, звісно, можливість, ви залишаєтесь, більше дотиків, розмов, якісного харчування, якісного, не солодкого, а якісного харчування, якщо є можливість в день поспати, це було б добре. Що важливо не робити? Вигляд, що нічого не сталося і ви побігли по роботам, по своїм заняттям. Говорити дитині все добре, все буде добре, чи там не вигадуй. Тобто ось це обесцінювання. От не треба, не бійся, от таких фраз все добре, не бійся. В цілому це фрази взагалі, але вони не про що, тому що, я боюся, це боятися нормально, лякатися під час вибухів – це нормально. Краще приєднуйтесь і кажіть, я теж злякався. Так, це було дуже страшно, але зараз ми в безпеці. Тобто, пам'ятаємо, не роз'єднуємося, а приєднуємося. Весь час потрібно, ми багато обіймаємось. Після важкої ночі що потрібно? Важливо, щоб, якщо у вас є можливість, ви багато це могли через ігри викидувати. Який приклад? Коли діти, прогулянки, біг, велосипеди, плавання, ігри і тому подібне. Якщо ви тренера, неважливо, який у вас вид спорту, в цей день, на наступний день бажано, щоб менше було циклічності. Тобто, коли діти там в своєму ролі можуть бути довге якесь завдання, щоб вони знов не потрапляли в ці думки і тому подібне. Бажано дати більшу розминку і якісь вибухові ігри, навіть якщо у вас індивідуальний від спорту, щось зробити вибухове, щось на швидкість, якусь гру. Важливо, щоб вони це через цю швидкість, силу, вони це все викидують. Запам'ятайте, будь ласка, що діти, підлітки, вони класно можуть відпрацьовувати будь-який страх, будь-яку тривогу через те, що в них є безпека в домі, вони приєднуються, я маю на увазі, з близькими. Ці близькі приєднуються, мама і папа, хто є, бабуся, хто біля вас, до страху дитини, не знецінюють страх дитини, і багато якісь ігор, десь вони можуть побігати, викинути всю велику напругу, яку вони можуть викинути. Я пам'ятаю, в перший рік війни, коли ми
гуляли з коляскою, з нашою дитиною, і також була дуже гучна ніч, страшна гучна ніч. На наступний день батьки вийшли, ми гуляли по Русанівській набережній по Києву з коляскою, з дитиною. І я пам'ятаю, як діти почали бігати також на цій набережній. Вони бігали, гралися, вони підбігали до води, вони були енергічними. І в цей час скути батьки, які, дійсно це страшно, не розуміють, що буде далі, скути від того, що вони прям скрутно, коли нам страшно, все стискається, м'язи стискаються, і вони ще от в такому стані, і вони почали казати: не бігайте, чого ви бігаєте, ану зупиниться, ану. І тобто вони от такі, і вони намагаються, щоб оцей стрес от туди в дитину прям в'ївся ось туди. А навпаки важливо, щоб вони бігали, пригали, кричали. І я коли дивилася на це, я розумію, що я не можу підійти і сказати: добрий день, я психолог, можна вам порадити. Так не робиться. Але так важливо, щоб ці діти бігали, і що мене порадувало, те, що діти не слухались батьків, вони далі продовжували бігати, а батьки в такому стані напруженому далі, що не підходь до води, не треба. Тобто вони також свій стрес викидали через те, що вони цю дитину намагались контролювати. Знаєте чому? Тому що я не можу контролювати навколишній світ, я не можу контролювати нічого, мене можуть просто вбити тут і зараз. І цей стан настільки вбиває людину, кожну людину, це психіка дуже важко витримує невизначеність. І тоді ці батьки через контроль своїх дітей, що хоч це я ж можу контролювати, це несвідомий процес, вони не робили це спеціально. Це ж я можу контролювати, щоб діти не підходили до води. Вот таку правильною мамою я ж можу бути, чи татом, не підходьте, не грайтеся, тихо. А чого тихо? Це вдень, це не десь не в приміщенні, це на вулиці, грайтесь, кричіть, але вони через свій контроль так себе заспокоювали. І, на жаль, що в нас виходить? Ми відщепляємо цю дитину, а більше піклуємося про свою психіку, дорослу психіку. Хоча дорослий завжди може поплакати, покричати, сказати вголос, як мені страшно, звернутися до психолога, піти до священника, де багато чого, позвонити подругі. І багато чого не можуть діти. А діти можуть тільки гратися, вони не можуть піти до психолога, вони не можуть подзвонити подружці: привіт, як ти, що ти, ой, мені так страшно. Ні, діти можуть тільки через гру. Тому якщо у вас є така можливість, давайте вашим дітям багато гратися. Якщо ви тренера, будь ласка, забувайте на наступний день про правильні рухи, про концентрацію, про якесь, що важливо виконати оце завдання, правильне завдання, бо це ви також можете намагатися за рахунок дітей покращити свій стан. Що так, в нас же було заплановано, ми виконуємо, забудьте про все заплановане на наступний день. Забудьте. Концентрація дітей буде дуже низька. Вони зможуть щось утримувати в своїй увазі трошки, бо розсіяна увага в цей день, на наступний день, це норма. Ваше завдання повністю змінити тренування, повністю. Довга розмінка і якісь вибухові рухи, де вони граються. Бажано, щоб ви навпаки додали цей момент, вибачаю, щось гучно, додали більше цієї гри, цих рухів і щось таке, що прям експериментуйте, якийсь м'ячик кидайте, щоб вони були разом, перекидуйте, щось ще, стрибайте, хлопайте. От взагалі не важливо, що це ніякого немає сенсу до вашого основного виду спорту, до вашого тренування. Але ви викинете це, і ваші діти зможуть потім нормально тренуватися. Якщо це все не викидується, ця напруга, якщо батьки не розмовляють, побігли одразу по роботам, якщо дитина все добре, все, пішли швидше, я не встигаю на роботу. Ця дитина залишається, неважливо, 3 рочки, 5, 15,
вона залишається з цим тягарем, який накопичується, а потім ви, як тренер, як репетитор, як вчитель, помітите, що взагалі ви туди цю інформацію чи завдання, а воно оттуда, тому що вони не можуть сконцентруватися, вони не можуть запам'ятовувати, вони не можуть знаходити ці відповіді, бо там велика напруга. Чому багато психологів розповідають, якщо дитина з деструктивної сім'ї, вона буде вчитися гірше. Чому? Не тому, що вона нерозумна чи він, а тому, що там стільки болі накопичено, що спочатку колись потрібно розмістити цю біль, щоб мати змогу брати інформацію. Так от, те ж саме відбувається після вибухів, коли дитина, вона загружена, і вам потрібно от через ці ігри, через хлопки погралися вперед, побіжали на перегонки, м'ячик покидали. От тільки не циклічні довгі завдання, де вони самі по собі поплили, побігли, поїхали, щось. Ні. Це група. Якщо ви один на один з учнем, ви як тренер ставайте разом, кидайте цей м'ячик, щось придумуєте і тому подібне, щоб це викинути. І далі ви вже можете туди щось вкладати, через день, через два. Це те ж саме, як якщо ви, вибачте, довго не можете покакати, вам погано, і вам в цей час кажуть, робимо якесь тренування, де твоя увага? І там, а ви хочете тільки покакати. Я вибачаюсь, іноді такі приклади от прям заходять, тому що, ну да, мені погано. Тому що вчителя, тренера, вони намагаються зрозуміти, да що ж не так, чого ти розсіяний, чого ти неуважний. Дуже часто, тому що великий стрес залишається внутрішньо в цієї дитини. І тому вона не може бути сконцентрована, вона не може брати інформацію. Тому краще один день присвятить, будь ласка, оцім ігри і все дотики, розмови, малювання. Ви виходите на площадку дитячу, щоб вони гралися. Якщо більш доросла дитина, ви щось з нею робите. Це дуже і дуже важливо. Тому розвантажуйте нервову систему ваших дітей. Також, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ви в цей день правильно харчувалися, щоб їжа була не солодка. Це також дуже важливо, то, як ви відновлюєте свій організм, щоб ви могли потім виспатися чи лягти спати в день. Добре поїсти, нормально, добре поїсти, це важливо. Щоб ви могли говорити про це, щоб ви могли малювати, щоб це не було все як нормальне життя, бо це не нормальне життя і не потрібно це вводити норму, це не норма. Тому проговорили, пограли, побули, обійнялися, приєдналися і йдемо, живемо далі з безпекою, з любов'ю, з співчуттям до себе. І перемога буде за нами. Дякую вам.